Експромтом організували та годину виконували пісні. 25 грудня військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова на честь Різдва за західним обрядом дав концерт в Каштановому сквері. Послухати музику та зарядитись святковим настроєм у воєнному Миколаєві зібралось до 70 людей. У нас композиції буде 18, де також будуть різножанрова музика, і пісні, і колядки, і зарубіжні, і українські пісні. Зокрема, «Червона рута», ви знаєте, може, «Добрий вечір, тобі», колядка. Ну, самі експромтом ми ніде не афішували, ніде не розповсюджували з засобами масової інформації. Для того, по-перше, це ми не маємо можливості такого це робити, але вирішили зробити в цей день для містян хоча б на годинку часу показати концерт, і щоб люди хоч відчули це свято, яке зараз відбувається. У нашому колективі створений у 2016 році, де також під час того, як ми беремо собі на контракт військовослужбовців, люди проходять музичне училище, закінчують консерваторію, вище музичне училище, скажімо. От. І вони приходять до нас в оркестр, ми відбираємо. А в самому оркестрі я вже майже 3 роки. На контрактну службу я прийшла вже в 2020 році і ось по цей день служу в Збройних силах. Але до цього Віталій Андрійович дуже часто мене запрошував з університету, і я працювала з ними на різних концертах, співала. Почули музику і прийшли на музику послухати, подивитися. Дуже приємно вражені, не очікували взагалі. Все дуже красиво, празднично. Ну, хочеться міра. Як можна швидше, як нам і всім, як херсонцям, миколаївцям, як всім жителям України.